На Тернопільщині розпочинають реалізацію проекту із розвитку туризму на Дністрі. За успішного його втілення до нашого краю щороку приїжджатимуть 170 тисяч туристів, залишаючи там більше 250 мільйонів гривень. Коли та за яких умов ці цифри можуть стати реальністю, говоримо у нашій програмі. Кажу доброго вечора вам та нашим гостям. Отож, поруч зі мною Василь Брич, доктор економічних наук, професор кафедри міжнародного бізнесу і туризму Тернопільського національного економічного університету. Доброго вечора. Олег Білик, член туристичного клубу «Файні мандри», та Назар Яворський, начальник відділу туризму Тернопільської обласної державної адміністрації. Отож, я думаю, пане Назаре, що до вас перше питання. Що це за проект? Тому що ми дуже часто чуємо, стратегію туризму розробляють, так, певні програми розвитку затверджують на сесії обласної ради. Всі ці документи, напевно, лежать у вас у шухлядах, так, і що зробити, аби цей документ, який ми зараз бачимо, також не залишився десь непоміченим, а був втілений? Ну, дивіться, навіть і ті документи, які ви згадали, вони в шухлядах не лежать. Такий документ, як програма розвитку туризму в Тернопільській області на 16-20 роки, в мене роздрукована на столі, якою я постійно користуюся, тому що заходи, які там прописані, вони насправді реалізовуються. І абсолютно з вами погоджуюся, що цей документ не мав би лягти на поличку, а мав би бути впроваджений, тому що документ доволі живий. Документ є з розрахунками, з цифрами, з конкретними об'єктами. От і власне ми, коли розробники презентували цей, коли була презентація цього проекту, власне, якраз ми тоді і хотіли обговорити за методи впровадження. Адже впровадити це, напевно, ще складніше, ніж написати ці всі речі. Тим більше, як і говорили розробники, що Тернопілля має надзвичайно велику кількість об'єктів. Тобто їх є дуже багато, і, можливо, навіть і в цьому є проблема, що їх є надто багато. Не знали, на чому можна зосередитися. Так, але ж на чомусь таки зосередилися. Ми говоримо про Дністер. Так, ми говоримо про Дністер, ми говоримо про таку туристичну дестинацію Тернопільське Придністер'я. Це 5 районів. Монастириський, Бучацький, Заліщицький, Борщівський і Чортківський, там частково, але все ж таки він сюди потрапляє. І мова йде про мережу туристичних маршрутів, які створені по принципу, є такі зелені шляхи. Greenways, така є, скажімо, світова модель, дуже поширена в Європі. Зелені шляхи – це є немоторизовані туристичні маршрути. Так, на кшталт лелечий шлях, так? Це так звані звиноробства в Чехії, якщо я не помиляюся. Є різні приклади цих шляхів. В Європі, так. Так, тобто основна, скажімо, вимога до зелених шляхів, або щоб цей шлях вважався дійсно зеленим, це те, що він проходить не по основних якихось там автошляхах, він по ньому мандрує не моторизованими засобами пересування, тобто пішки, там коні, велосипеди, сплави, от і такі речі. І звичайно, що він має проходити через якісь цікаві об'єкти, як природи, так само і архітектури, історії, і будь-які інші. Чому саме ця модель? Тому що власне ми хотіли не просто зробити якийсь черговий проект, ми хотіли запропонувати альтернативу розвитку власне цього нашого Придністер'я для того, щоб люди там не мігрували десь, а займалися тут і займалися, скажімо, реалізовували свої ініціативи, там дрібний, середній бізнес. Тобто в цьому проєкті, якщо з ним ознайомитися, там не йде мова про якісь великі інвестиційні проєкти, які потребують мільйонів. Мова йде про власне реалізацію місцевих ініціатив майстрів народної творчості, про зелений туризм, про гастрономічний туризм, про різні дегустації, про прокати спорядження і про інші такі речі. Хочу запитати практикуючого туриста, пане Олеже, скажіть, чи можливо з вами радилися, консультувалися, коли створювали цей документ, і що б, якщо запитували, що б ви радили, як ви бачите найперспективнішу галузь, найперспективніше, що можна було би напрям туризму використати на Дністрі, на півдні області? Ну, особисто зі мною не радилися, звичайно, але певний такий вплив в наше середовище активних туристів воно має, тому що навіть Сергій Підмогильний, який розробник, ну, один з розробників, ви розумієте. Керівник проєктної групи. Він сам має великий досвід практичного туризму, і він, ну, скажімо так,
добре орієнтується. Він і земляк наш. Він так, він земляк наш. Ми з ним перетинаємося часто на сплавах чи в горах десь. Так само стосовно Дністра, це позитивний крок. І якщо вже це, ну, вже такий крок був зроблений, значить наше завдання просто підключитися і не злити його. Ну, якось його втілити на практиці. Ми зараз говоримо про те, що щось потрібно збудувати, робити? Інфраструктуру там розбудувати. Ну, тобто є певний маршрут, щось можна порекомендувати місцевій владі. От коли ви організовуєте так певну екскурсію, чи щось, що ви бачите недопрацювання, що можна було зробити? Ну, бачите, тут є різні, це настільки великий проект, що тут є такі різні та, якби, групи впливу, різні гравці, можна сказати. Тобто є держава, вона, в неї один інтерес. Там є державні органи на місцях, в них теж є якийсь інтерес. Є місцеві люди, які там живуть, в них чудінші якби, інтереси. Так? Є ми, активні туристи, які просто звідкись приїхали, там сплавились, прийшлися і поїхали назад до себе. Тобто в нас ще інший інтерес. І суто з такої точки зору вузької, якщо як от, турист, який хоче приїхати на Дністер там сплавитись, чи проїхатись на велосипеді, чи там по екскурсійних об'єктах походити кругом, найбільш така відлякуюча штука – це дороги. Тобто, я кожен раз, коли слухав якісь там концепції розвитку, там ще щось, ну, там не говорили про дороги. Тут була якась згадка, наскільки я знаю, про дороги, бо навіть ну, адміністрація казав, що нарешті є якась концепція, і під ту так, концепцію будуть виділяти. Так, багато грошей виділили на так, ремонт доріг, і можливо, це мені приємно. Саме ці дороги будуть відремонтовані. Мені приємно, і думаю, що завжди там, де з'являється дорога, от приклад Буковеля, чи приклад дороги з Львова на Франківськ, коли в нас з'явилась нормальна дорога, більшість туристів почали їхати нею. Ті, що їхають на лижі в гори, ті, що їдуть просто в гори своїм транспортом. І вони почали минати Тернопільську область. І ну, так, це факт, який не досліджений насправді, але так воно на практиці є. І навіть на форумах, чи десь там в Фейсбуку, чи ну, в соцмережах почитати, що як люди один одному рекомендують, вони кажуть, туди не їдьте, їдьте там через Львів на Франківськ, бо там гарна дорога. Хоча ну, там все, гак. Тут дорога вона визначальна є. Якщо під цю концепцію ще підвести дороги, я думаю, що воно запрацює. Я хочу, щоб ми кілька слів про цифри говорили, тому що в нас так є невеличке зображення щодо цифрового відображення того, що ми можемо мати. Це 170 тисяч відвідувачів, так, за рік більше 250 мільйонів гривень і, в принципі, близько 700 додаткових робочих місць. Ну, власне, чим, напевно, мотивували таку кількість туристів? І чи все-таки можливо скільки заробляти? І, власне, що принесе для бізнесу і хто має це, напевно, втілювати, пане Василю? Ну, як би мало бути, так? Яка правильна модель розвитку і втілення цієї стратегії? Ну, насамперед, я хочу зауважити нашим шановним глядачам, що це є один із елементів реалізації стратегії, до якої ми всі долучені, яку ми розробляли і яка є запроваджена, запущена в нашій області. Чисто з економічної точки зору, ну, звичайно, ті цифри, які наведені, вони десь надзвичайно орієнтовочні. Це не є чистий показник, до якого необхідно там прагнути, який є апріорі визначений і так далі. Але це є певна орієнтація для того, що ми можемо збільшити, якщо ми зараз говоримо за розвиток певної туристичної дестинації, мають на увазі цих 5 наших адміністративних районів і ОТГ, територіальних громад, то ми повинні бути свідомі того, що білих плям у нас на Тернопільщині не повинно бути зовсім в плані туризму. Якщо ми ведемо мову за туризм як бюджетоформуючу галузь в майбутньому, і ми до цього прагнемо, і дуже приємно, що і обласна адміністрація це розуміє і сприяє цьому. Тому, звичайно, ми будемо на цьому акцентувати і ті мільйони, які задекларовані, вони повинні прийти на кожну місцевість, де будуть тільки активні люди, де будуть громадяни, яким не байдуже розвиток своєї території, своєї місцевості. Тому що ну, так комплексно ми почали нашу стратегію саме із Придністров'я, оскільки найбільший наплив саме туристів. Якщо ми зараз говоримо, що в сезон
ми можемо, візьмемо тільки одну із частин сплаву, так? Хоча я хочу наголосити, що мова йде не тільки за сплав, мова йде за комплексний розвиток територій, які знаходяться в цьому регіоні. Так, якщо ми поїхали на сплав, ми знаємо, що можна ще поїхати в печеру, ми знаємо, що можна правильно. Ще так на водоспад Джуринський, тобто ми можемо зрозуміти, що в принципі не лише можна сплавитися, а об'їхати кілька об'єктів і залишити там, в принципі, гроші. Так, і чи ми говоримо за велосипедний туризм, чи це за піший туризм, чи це за кінний, це все взаємозв'язано. І там, де ми очікуємо активних громадян, активних голів ОТГ і безпосередньо мешканців цих територій, ми можемо допомагати, ми можемо сприяти, ми це будемо робити, але ми можемо тільки ініціювати. Але якщо не буде підтримки місцевих органів влади, звичайно, концептуально воно далі не піде. Тому ми будемо працювати з нашими територіями для того, щоб показати, які перспективи вони мають в економічному плані, в економічному розвитку. Оскільки навіть по тих прогнозних даних, які ми очікуємо, це біля 20 мільйонів тільки залишається у вигляді податків. Тобто це цікаві проекти, це цікаві моменти, і абсолютно не можна зациклюватись на тому, що цю територію буде відвідувати, от ми визначили 170 тисяч і не більше. Це все залежить, ще раз наголошую, на тому, як спрацюють ОТГ, голови ОТГ, наскільки вони ініціативні, наскільки вони зуміють мобілізувати депутатські корпуси на місцях, наскільки зуміють мобілізувати бізнес, сприяти, зацікавити і тому подібне. Я хочу, щоб ми послухали, що кажуть власне ті, хто безпосередньо займається туризмом, хто реалізовує туристичні маршрути. Вчора на презентації наші журналісти запитали їх відгуки щодо цієї стратегії, цього проекту. Давайте послухаємо. Громадський активіст Борис Згора організовує акосплави річкою Дністер. Каже, що на відпочинок вже зараз приїздить багато туристів не лише з України, а й із-за кордону. Дуже великі є можливості, тому що потенціал ще там навіть не половину не використаний. Однозначно, наплив туристів я особисто з кожним роком відчуваю після Майдану війни. Наплив збільшується за рахунок того, що потенціал у людей так само немає великих грошей, статки, то тут вони можуть собі відпочити. Ну і крім того, що сама річка, як дуже класна, Дністер, що навіть з Європи приїжджали, там відносно поляків більше, інших трошки іноземців було. І вони казали, що там є 120 кілометрів каньйону, і то багато інфраструктури облаштованої. А тут фактично дика річка така, що такого немає взагалі. Та й тому вони зацікавлені сюди приїжджати, іншим показувати. Представник клубу мандрівників «Слід» Валерій Шестак проводить екскурсії для дітей та дорослих печерами Тернопільщини. Каже, що ідея йому сподобалась, адже це дасть поштовх для розвитку спелеології краю. Скажімо так, це дуже багато цікаво сказано на рахунок розвитку туризму, зокрема спелеології. От сказано було про те, що розвивати інфраструктуру, логістику, от добирання до таких об'єктів, як млинки, от який по суті зараз є тяжко доступний. Організатор проекту Сергій Підмогильний каже, що Тернопільська Придністер'я допоможе популяризувати наш край та охопить 170 тисяч туристів, але потрібно працювати над логістикою і інфраструктурою області. Комплекс розвитку туристичного для певної будь-якої території, яка має в першу чергу туристичний потенціал у вигляді об'єктів. Об'єкти, до яких їдуть туристи, вони мають бути біля цих об'єктів, має бути якась інфраструктура, чи туристичні шляхи, чи засоби розміщення, чи місця харчування, чи будь-які інші елементи інфраструктури, які допомагають туристам отримувати певні послуги. Також мають бути ініціативи громад, тобто різні активності, різні фестивалі, різні заходи, події, які, на яких місцеві громади можуть заробляти кошти і якими можуть притягувати до себе туриста. Великою перевагою проекту є отримання робочих місць. Близько 600 осіб матимуть змогу працювати у сфері туризму. Ви
ось бачили, що, в принципі, всі схвалюють, тому що ідея хороша. Скільки вартувала вам ця стратегія її написання? Тому що я розумію, що певні кошти були закладені. Так, звичайно, що такі речі не безкоштовні, і залучалося багато експертів, в тому числі двоє експертів з Польщі. 270 тисяч коштувало, власне, розроблення цього документу. Робота тривала близько 4 місяців. От, виїжджали експерти сюди, ми проводили і початкові, і проміжні зустрічі, власне, в райцентрах. Тобто, ну, в Тернополі важко говорити про Дністер. От, тобто, зацікавлений бізнес, громадські діячі долучалися до цього і в процесі, і були певні опитувальники. Ну, тобто, намагалися, власне, проєктна група, яка це написала, мені здається, що якісно попрацювала. От, а про ті речі, якщо дозволити кілька слів, власне, про місцеве, про бажання місцевої влади, місцевих людей заробляти. Абсолютно правильно, що залежить від них. І знову ж таки, бачите, хто займається вже туристичним бізнесом, розуміє, що влада, я не кажу тільки обласна, я не кажу, це тільки коштом обласного бюджету, але всі бюджети, які є, мали би, скажімо, десь, ну, промаркувати, прознакувати ці шляхи. Але, власне, що на цьому шляху, де турист має залишити кошти, тут залежить вже тільки від місцевих ініціатив. Ну, власне, я не розумію, чому це не робилося раніше, тому що навіть я, мешканка Борщівського району, так, я там народилася, там відпочиваю, але коли я шукаю можливість відпочити на Дністрі, всі найкращі, так, чи міні-готелі, чи садиби, чи комплекси, це Івано-Франківська, це Хмельницька, ну, Чернівецька, звісно, це навіть лідер. Тобто, чому? Чому ми це не робили раніше і чому я маю платити їхати в Чернівці, хоча так недалеко і зручно, якщо, ну, ми не можемо відпочити на Тернопільщині. Ну, є, але щось не таке, як би хотілося. Чому так пізно? Чому раніше не робили? Ну, я не знаю, кому так поставити це запитання, ну, але в принципі, ну, але ви погоджуєтеся, що Дністер так один, а найкраще на Чернівеччині відпочивається. Ну, але і ніяких, я перепрошую, ну, ніяких і завад не було, і, можливо, через то ми, ну, ми ж також розуміємо цю ситуацію, і це, я думаю, ще один поштовх буде все ж таки для того, щоб відкривалися ці сільські садиби, відкривалися ці хостели, відкривалися прокати. Ну, власне, це, ну, я думаю, що місцеве населення в цьому є, напевно, воно зацікавлене, та, звичайно, ми можемо допомогти з промоцією, там, з якимись інфраструктурними об'єктами, але самі бізнес-ініціативи, ну, влада ж не буде ж відкривати якісь такі речі. Так, я ще добавила. Тут мені здається, що тут трошки ще має значення характер відпочинку, тому що в межах каньйону, ну, не можна, наприклад, собі просто вийти готель від берега. Так? Ні, ну, по-перше, так, да, готель на березі не можна зробити, бо там просто схил дуже крутий і це заповідна територія, а якщо ця територія належить сільраді, то вона, ну, все одно не дуже, так би, ну, ідеальна для будівництва от прямо зараз. Але ще один нюанс, що люди приїжджають туди, ну, Хмельницька, Чернівецька область, вони приїжджають, там Дністер немає течії як такої дуже сильної. І це просто більш-менш спокійна вода, там можна на катері покататися, можна просто поплавати, назад вернутися. Коли ти в межах каньйону купаєшся, ти заходиш в одному місці, тебе течія відносить за 5 хвилин там, на 200 метрів, ти виходиш там. Ну, тобто, чисто характер відпочинку трошки інший. Я хочу зрозуміти, так, ми говоримо про місцеві громади. Так, вони мають, якщо це ОТГ, в них є кошти, вони, в принципі, мають повноваження і можуть щось робити, гроші вкладати. Що ми можемо відчути і побачити від влади? Тому що, враховуючи навіть те доїзд, щоб нам поїхати до Заліщик, незручне взагалі, як ходять автобуси, як ходять електрички. Тобто, о 12-й ми можемо лише прибути до Заліщик, а в другій ночі поїхати назад. Хто буде до ночі? Ну, тобто, все потрібно врахувати. І ще дуже важливий момент щодо доріг. Давайте ми повернемося. Це важливо. Рік тому ми були так з невеличкою експедицією в печері Кришталевіть. Давайте подивимося, яка була ситуація минулого року, що тепер змінилося. Я хочу, щоб ви прокоментували, тому що є питання також таке, яке мала би вирішити влада, щоб зацікавити місцеві громади. Дякую.
2,5 кілометри екскурсійної траси. Унікальні кристалічні породи шліфувалися тут мільйонами років. Та якщо ви вирішите поїхати на екскурсію до Кришталевої, доведеться пройти 7 кіл пекла. Якщо ви не маєте місцевого гіда, шляху до печери точно не знайдете. Тут жодних вказівних знаків чи орієнтирів. А дорогою до печери, якої немає, ваш автомобіль загрузне у водоймах. На ремонт дороги потрібно понад 10 мільйонів гривень. Лише 300 метрів із майже 2 необхідних кілометрів дорожнього покриття вдалося відновити минулого року за кошт обласного бюджету. Далі розраховують на допомогу Фонду регіонального розвитку. Процедура вже йде з 2011 року. Проект виготовили і коштує тільки проект 109 тисяч. Ми зробили перерахунок кошторису в цінах 2014 року. 10,5 мільйонів ця дорога мала би коштувати. Відлякує туристів і відсутність інфраструктури. Тут не те, що сувенір, води ніде придбати. Ми перші відвідувачі за сьогодні і, напевно, єдині. Найбільше туристів тут, звісно, влітку. Екскурсія вартує від 10 гривень. Печера щороку наповнює обласний бюджет на 500 000 гривень, а сільській раді з цих коштів виділяють смішну суму – 1000 гривень на рік. Це обслуговує обласне комунальне підприємство. Нам платять 300 гривень на квартал. Всього-навсього. То хто має піклуватись про інфраструктуру? Обласні чиновники визнають, що досі ця робота була неефективною. Насправді це є проблема. Чому? Тому що держава або область є неефективним менеджером, який здатний управляти даному і в тому числі даним об'єктом. Чому? В силу певних об'єктивних обставин. Відстань від місця управління достатньо велика. Власне, давайте спершу щодо дороги. Я так розумію, що вона також ще не зроблена. Тобто це відповідальність може бути і місцевої влади, які також можуть це зробити, звичайно. Правильно, так? Ну і також може допомогти обласна в плані того, що маємо кошти з фонду регіонального розвитку, так і маємо також кошти на ремонт доріг. Але от чи такі, скажімо, те, що щось на балансі, якийсь об'єкт обласної влади. Так, ми почули, що кошти йдуть сюди, так, в область. І, в принципі, сільський голова селищний, ну, не надто зацікавлений. Чи можливо щось перебудувати, власне, таку сам механізм зараз, так, щось на баланс передати, щоб люди були зацікавлені, щоб вони заробляли? Ну, для мене, наприклад, дивно оцей от колапс Кривче, чому там завжди якісь проблеми, а ніхто не заробляє гроші. Так, печера, звичайно, відома, печера заробляє кошти на вхідних квитках, і туди справді в сезон приїжджають тисячі туристів. Чому сільська влада на цих тисячах туристах не заробляє, я не можу зрозуміти, тому що навколо печери люди хочуть їсти, люди хочуть пити, люди хочуть сувенірів, люди хочуть якихось розваг, люди хочуть атракцій. Навколо печери є достатньо місця землі сільської ради, на якій можна заробляти. І кожен турист може залишити не 10 гривень з вхідного квитка, а може лишити 200 гривень. В тій точці. І податками це може прийти все в сільську раду. Ну, але в першу чергу туди треба добратися, треба вказівники, щонайменше, яких, в принципі, не знаю, до недавнього часу не було, і зробити добру дорогу. Скажіть, що буде за 2-3-5 років, якщо ми почнемо реалізовувати цю стратегію? Тобто, чи справді так, що буде зроблена дорога? Як ви бачите, так? Чи можна буде добратися, скажімо, велосипедом, потім буде певний маршрут? Я собі це так уявляю, так? Що ви поїдете туди, і хтось буде розповідати, що можна ще поїхати туди, там забронювати якусь садибу, можна там відпочити і це все зробити за 2 дні, добре добратися зручним транспортом і повернутися назад. От це таке бачення. Власне, цієї стратегії. Дороги, я коротко, дороги і маршрути, так, може і повинна зробити влада. Але якщо місцеве населення не захоче заробляти, замість них заробляти ніхто не буде. Тут важлива позиція, чому, ну, там, не знаю, сільські голови, вони там в підвішеному стані, можливо, вони не роблять ніяких дій, але там, де є громади, я думаю, що вони це підхоплять і на цьому просто, ну, будуть заробляти гроші. Тому що дивно, коли печера заробляє, а навколо ніхто не заробляє. Чому? Хто, влада винна в тому?
Чи хто в тому винен? Ну, власне, я думаю, якщо б вже була добра дорога, вказівники, гарна реклама, то, то напевно, не, можна було б... Не завжди дорога є. Ну, в печеру туристи приїздять і тою дорогою. Тобто кажуть, от печера заробляє, а ми ні. Тобто туристи є. Це якби б вони не їхали, бо нема дороги. Туристи приїжджають. А от тут, от, власне, ініціатива місцевої влади, ініціатива місцевих людей, яким чином на тих, на тому потоці туристичному заробити гроші. Туристи ж, я ж кажу, вони не тільки дивляться печери, вони хочуть їсти, пити, вони хочуть розваги, сувеніри, вони живі люди. Тобто це все, що ми говоримо, їсти, пити, розваги, сувеніри, це все передбачено в тому, що потрібно облаштувати комфортний шлях в цій стратегії, печери, щоб людям хотілося поїхати, було зручно добратися, чим добратися, і щоб не обов'язково так свій, а громадський транспорт рухався. Це, напевно, також десь в вашій компетенції більше, ну і місцевої влади. Дивіться, в чому є проблема і десь відповідь на ваше запитання, чому туризм не розвивався до цього часу в області. Направду, він активно почав розвиватися, це десь буквально за останній період. І в чому найбільша проблема і які шляхи виходу? І чому до цього не було? Все починається із туристичного менеджменту. Із туристичної інфраструктури, так, це все те, що ми піднімаємо питання, це все чудово, але якщо не буде відповідно інфраструктури управління, то це буде, знаєте, такі елементи по області, які будуть час від часу виникати, там щось побудується, там побудується, там якась атракція і так далі. Воно не має комплексності, і ми тоді за Тернопільщину, як за туристичну дестинацію, будемо вести мову тільки десь фрагментарно. Не так багато часу у нас є. Що ми скільки потрібно, щоб це реалізувати? В стратегії так зазначено, що 3-5 років. Це ранні цифри для того, щоб ми відчули, що є певний зелений шлях, і ми поїхали. От я собі уявляю, що я виїжджаю з Тернополя, я знаю, що я поїхала спочатку глянути печеру, потім поїхала в оптимістичну, до якої також складно добратися, немає жодного вказівного знаку. Потім мені сказали, що можна так чи кінним, можливо, так шляхом добратися ще кудись, щось оглянути в музеї, борщівські вишиванки, потім можна поїхати на Дністер, і це все можна зробити за 3-4 дні, і це вартуватиме скільки-то. І я вирішила взяти собі такий тур. Правильно, я так розумію, що буде функціонувати такий шлях. Ну, якось... Так, в ідеалі ви правильно говорите, і те, що казав Василь Ярославович, цього може всього не бути, якщо на місцях, якщо не буде мережі фахівців по впровадженню проєкту. То, що проєкт написаний, це дуже добре, то, що є розуміння і підтримка влади, це дуже добре. Але в кожній громаді, в кожному районі мають бути люди, які відповідальні за впровадження, які мають писати дуже багато різних документів і погоджувальних, і інших речей. І без команди впровадження, тобто такого ресурсного центру, я не кажу, що це має бути там багато людей, це двоє-троє людей, які мають відповідати за впровадження. Інакше, тобто, ну, скажімо, там, силами відділу туризму в обласній адміністрації це не впровадиться, як би ми цього не хотіли. Дуже важливий момент, про який ми не згадали, але я думаю, що він такий принциповий трохи, це то, що ладуться розмови про будівництво ГЕС на Дністрі. Тому що, ну, воно чомусь так то зникає, то виникає це питання, але так розумію, що, ну, чисто з своєї точки зору, що є досить впливові люди, які хочуть це, ну, якщо не втілити на практиці, то принаймні використати чому... гроші на проєктування. Тобто, ми знаємо, що відбувається проєктування, але так. Тут велике побоювання, чому це впливає на туризм, що бізнесмени кажуть, ну чому їм буду вкладати, якщо вони потім гроші побудують. Власне, що нема ясності, що буде далі, і людина просто скаже, ну от ви класно зробили концепцію, там дорогу зробили, але річка вмерла. Але я бізнесмен, я не вкладу гроші туди, бо я боюся, що там щось не побудують. Я просто бачив, як вмерла річка Збруч, і мені це боляче. Тобто я колись сплавлявся, дуже класна річка, зараз вона просто непридатна для сплавів. Це приклад, що може бути з Дністром, якщо ми всі не звернемо на це увагу і не відстоїмо. Ну, власне, тоді так не питання нинішньої програми. Ми будемо до цього повертатися, тому що ми знову чуємо, що гроші виділяють на розроблення проектно-кошторисної документації. Гроші не малі, це мільйони гривень. Але поки що ми чуємо декларації про те, що жодних споруд не буде, і ми розвиваємо туризм, а не будуємо гідроелектростанції. Тому я сподіваюся, що саме в такому напрямку буде розвиватися зелені шляхи, і що про них почують в
в Європі набагато швидше, ніж ми цього сподіваємося, можливо, швидше, ніж за 3-5 років, як задекларовано в цій стратегії. Ну, і цього бажаю всім, хто працює і буде втілювати цю стратегію. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і на все добре. Thank you.